У Берліні лімітували вихід вночі. В Чехії суворо пильнують людей на ізоляції. В Італії діє частковий карантин до кінця квітня, а Франція з 5 квітня оголосила третій локдаун. Європа, як практично і увесь світ, і досі в полоні коронавірусної недуги. Тому жорсткі обмеження діють не лише для своїх громадян, а для жителів інших країн. Зокрема, Польща з 30 березня запровадила обов'язковий карантин для всіх, хто прибуває не з Шенгенського. Зони. Більше про ситуацію з коронавірусом у Європі знає Марія Трибушенко. Лідер за темпом вакцинації від COVID Ізраїль зараз оговтується після третьої хвилі захворювання. Країна однієї з перших у світі розпочала активно щепити своїх громадян. На сьогодні препарат від коронавірусної хвороби отримали понад 50% населення. Як результат, за два місяці темпи поширення недуги зменшилося майже в п'ятеро, каже Софія, яка мешкає у Хайфі. Відкрились заведення, бари, спортивні зали, все, що було закрите во время карантину, який длився в течение всього року. І от тільки зараз життя потихонечку становиться на місце і все починає відкриватися. Софія розповідає, нещодавно в країні почали діяти так звані зелені або ковід-паспорти. Їх видають тим, хто зробив вже друге щеплення від корони. Першою з країн Шенгенської зони таку ініціативу запровадила Ісландія. Уже зараз для того, щоб, наприклад, посидіти кафейню або бар і сидіти внутрі заведення, потрібно показати свідчення про те, що я пройшла вакцинацію, що у мене є дві вакцини. Сейчас, якщо ви не вакциновані, можна сидіти тільки на літніх площадках. У Литві порівняно з зимовим карантином обмеження трохи послабшали. Тепер відвідувачам доступні непродовольчі магазини. Правда, якщо торгівельні точки можуть забезпечити 20 квадратних метрів на одного клієнта. В іншому випадку всередину заходить лише одна людина. А ось робота ТРЦ, ресторанів, кафе, нічних клубів та спортзалів досі під забороною. Крім того, як і більшість європейських країн, Литва залишається закритою для туристів. Можна їздити тільки по візі, віду на жительство, і то ходили слухи, що тільки про віду на жительство, навіть по візі не приймають. На карантині і Іспанія. Залишити межі свого населеного пункту люди можуть лише у будні. За дотриманням правил стежить поліція. На порушників чекає штраф – 600 євро. Офісні працівники працюють дистанційно. В офлайн-режимі залишилися працівники сфери обслуговування, медики та приватні підприємці. Магазини одежди на даний момент працюють тільки маленькі, які не мають площадь більше, ніж 400 метрів. Зараз торгові центри работают только 5 дней в неделю, с понедельника по пятницу, суббота, воскресенье не работают. И рестораны в торговых центрах тоже не работают. Іспанці дуже емоційна та товариська нація, каже українка Світлана, яка вже понад 7 років живе в країні. Але зараз, щоб зупинити поширення ковіду, суворо дотримуються протиепідемічних правил та максимально обмежили будь-які контакти. Іспанія славиться вони дуже контакти, дуже общительні. Они хотят встречаться, обниматься, целоваться. На данный момент такого нету, никто не обнимается, не целуется, здоровается только локтями. Однак, попри вакцинацію та правила, ситуація з поширенням корони в Європі й досі складна. Тому іспанців зобов'язали носити маски на вулиці незалежно від дистанції. Естонія продовжила жорсткий карантин до кінця квітня, а Франція з 5 квітня оголосила третій локдаун. В антилідерах на сьогодні за добовим приростом ковідних хворих – США, Бразилія та Франція. Там зафіксували від 60 до понад 90 тисяч нових випадків коронавірусу. Марія Требушенко, Василь Самовар, Ярослав Засоба. Open News, телеканал відкритий.